Вали, такі квітучі поле не сталося без уваги. Ось о, ураган, похоже, да? РЗСО ураган. Кабіна знищена, техніка знищена повністю. І воно і інше стоїть. Ще одна стоїть. Тут багато було. Повтікало інше, бо капанірів багато. Ця стоїть без коліс. А ця ціла ще. Сама установка ціла. Правда, влучання було ракети. Влучання було. Колеса познімали. Колеса познімали. Ну, стволи цілі. Стволи цілі. Я думаю, що відновлять. Вона ушкоджена, вдарена. От. Але я думаю, що відновлять наші майстри на ремонтних заводах.